У Дніпрі може з'явитись кладовище для тварин. Петицію з таким проханням створили зоозахисники. У ній просять виділити ділянку землі за містом для поховання домашніх улюбленців. Наші журналісти з'ясували, наскільки це можливо та де зараз ховають своїх тварин дніпряни. Могильні плети точнісінько, як на кладовищі. Епітафії, світлини, роки життя. Тут поховані домашні тварини. Такий своєрідний цвинтар можна побачити на Запорізькому шосе. Тетяна Ушакова розповідає, рік тому поховала кота, щоправда, далеко за містом. Вона авторка петиції про створення офіційного кладовища для тварин. Жінка просить міську владу виділити окрему територію, де можна було б законно хоронити домашніх улюбленців. Это реальная необходимость, потому что, ну, как вы сами видите, у людей не остается другого выбора, так как нету официального кладбища. Они хоронят везде, хоронят в посадках, хоронят возле домов, хоронят в парках. Идеально было бы и крематорий построить, и сделать кладбище за пределами города. Таких стихійних кладовищ у нашому місті декілька. На житломасиві «Перемога» ховають тварин просто через дорогу від будинків. Деяким могилам багато років. Ось цей собака помер ще у 2008-му. В Україні самостійно ховати улюбленців заборонено, кажуть ветеринари. За законом, трупи необхідно утилізовувати як біосміття або ж спалювати в крематорії. Так роблять у ветеринарних клініках, якщо у них помирає тварина і по неї ніхто не приходить. К сожалению, законным образом никак невозможно похоронить у нас в городе. Почему? Потому что это запрещено захоранивать животных. Их необходимо, ну, по сути, только утилизировать в специальные ямы, которые находятся далеко за городом, и туда их надо вывозить. Ну, естественно, что из владельцев, которые... для которого це дороге животне, це неприємливо. Неприйнятно це і для заступника міського голови Михайла Лисенка. Чиновник розповідає, свого пса поховав у лісі за містом. У мене вмерла собака, куди я її дів? Я вам скажу, я вивіз її на територію, в лісополосу за город, це порядка 25 кілометрів, і прямо в лісу похоронив. К сожалению, вопрос по состоянию на сьогоднішній день, він рішен относительно. У нас в следующем году буде работать повноцінний крематорій, в якому можна буде утилізувати трупи до ваш домашніх животних. Услугу це буде предоставляти комунальне підприємство «Зооконтроль». Крематорій у Дніпрі запрацює вже наступного року, обіцяє Михайло Лисенко. А от спеціально виділяти землю для кладовища домашніх тварин не будуть. Адже, за словами чиновника, місця не вистачає навіть для поховання людей. Поліна Вегера, Євген Дрозд, Олександр Моренко. Деталі.